Друзі, вітаю вас на моїй кухні! Сьогодні поділюся з вами унікальним рецептом бісквіта, який не потребує просочення. Він настільки ніжний і вологий, що ви відразу зрозумієте, цей бісквіт – ідеальна основа для тортів та тістечок, які не кришаться і не пересихає. Ніякого сиропу, тільки волога структура, яка дарує соковитості кожному шматочку. Ось як у цьому чудовому тортику. Спробуйте, і ви більше не повернетеся до класичного варіанту бісквіта. Обов'язково приготуйте і порадуйте близьких смачненьким. Підготувала продукти, які мені знадобляться. Перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Отже, беру яйця кімнатної температури, далі цукор, сіль трохи і ванільний цукор, або якщо будете використовувати ванілін, то додасте його пізніше у борошно. Все це збиваю до ось такої біленької пухкої маси, ось така консистенція повинна вийти. До речі, тісто готується настільки швидко, що зараз вже можна увімкнути духовку на 160 градусів. Ну і далі беру борошно, з'єдную його із розпушувачем, добре перемішую все це. Як бачите, друзі, все робиться досить швидко. Через сито просіюю борошно для того, щоб не було грудочок. І ось так, дивіться, друзі, дуже обережно перемішую борошно. Ось така структура повинна бути цього тіста. І далі молоко будь-якої температури, вершкове масло і доводжу його на плиті до кипіння. І залишаю буквально на хвилин 5, щоб воно трохи ця суміш, щоб трохи охолола, і далі уже в підготовлену цю масу додаю з такими частинками, десь за 3-4 підходи, все добре перемішую і дивлюся, що в мене вже духовка розігрілася. І ось так добре все змішую, така консистенція виходить. І тепер беру форму, застелену пергаментом, діаметр форми 20 см, і викладаю це тісто, воно доволі рідке, і ставлю у духовку. Орієнтовно, дивіться, по своїй духовці я випікаю зазвичай десь хвилинок 45. І ось, друзі, подивіться, перевіряю шпажкою, щоб вона була суха, і все, бісквіт чудовий. І зараз хочу, щоб ви послухали, як звучить цей бісквіт. Я кожен раз, коли печу такий бісквіт, і кожен раз отримую задоволення від цієї м'якості і від того, що бісквіт просто ідеальний. Дала трохи часу, хвилин 15, щоб він охолов, і виймаю із форми його, перекладаю на решіточку, даю йому також повністю охолонути, і далі вже можна нарізати і робити будь-який тортик, він буде надзвичайно смачний. І головне, що він не потребує ніякого просочення. Друзі, це просто унікальний рецепт, і якщо ви будете його готувати, то просто розріжте, змастіть кремом і все, у холодильник буквально на годинку, і тортик ваш буде настільки соковитий і просочений кремом, що ви просто не повірите, що це можливо без просочення бісквіта. Ну і тепер за допомогою ножика і ниточки ось так розрізаю його. Можна було розрізати і на 4 частинки, я розрізаю на 3. І ось, друзі, бісквіт неймовірний,
такий повітряний, і розріз говорить сам за себе. Він дуже соковитий, цей бісквіт, і він не просто не потребує сиропу, він сам створює ідеальну текстуру для торта. Просто охолодити, розрізати, змастити кремом і готово. Ось зробила такий от тортик швиденько. Він неймовірно смачний, готую його дуже часто. Зберігайте, друзі, цей рецепт у своїй колекції і заглядайте на канал. Попереду ще багато смачних ідей. Ну, а я чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. Друзі, бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі!